мітингу не буде. МВС попередило акцію у Києві, де планували масові безлади та кровопролиття. Хто організатор провокації і скільки грошей на це спрямували? Україна у центрі уваги. Радбез ООН обговорює ситуацію на нашому кордоні. Чи з'являться в Україні миротворчі війська і чи справді Кремль планує напад? Позитивна динаміка. У Дніпрі прокоментували стан нацгвардійців, поранених під час стрілянини на Південмаші. Які прогнози медиків? Полюбляєш кататися – люби і платити. Ціни на пальне в Україні б'ють нові рекорди, і це не межа. Чому літр стрімко дорожчає і яких цінників на АЗС чекати у лютому? Вакцинуйся або сиди вдома. Кому від сьогодні без щеплення на роботу зась і чому не платитимуть за ковідні канікули? Про головні події в Україні та у світі дізнаєтесь в подробицях. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Зіграли на випередження. Поліція накрила групу провокаторів, які збиралися влаштувати масові безлади в центрі Києва та ще в кількох областях на межі з Росією. На такі псевдоакції, кажуть у поліції, хотіли зібрати до 5 тисяч людей. Розхитувати ситуацію мали так звані тітушки. Їм підготували шини, фаєри, спецзасоби і навіть бутафорську кров. Планували організатори і масові бійки з поліцією. І за все це учасникам обіцяли чималі гроші. Хто планував насильство? Скільки мільйонів хотіли пустити на дестабілізацію України? І як МВС вдалося запобігти такому сценарію? Іван Пічук усе розкаже. Саме тут, біля офісу президента, сьогодні мав би відбутися масштабний мітинг. Із банерами, фаєрами та запаленими шинами. Принаймні так стверджують у Національній поліції. Правоохоронці скликали брифінг і заявили, попередили спробу дестабілізації ситуації в країні і затримали організаторів масових акцій протесту. Ця акція, яка планувалася заздалегідь, одразу була спрямована саме на насильницькі дії, саме на організацію масових заворушень. Тому нічого спільного з мирними акціями не мала з самого початку. Як доказ, у поліції оприлюднили відео, зняте прихованою камерою. На кадрах двоє організаторів обговорюють схему сутичок. Пропоную послухати. Здесь по центру задули ментов, они вышли не раз. Это ярче, чем раз. То есть и запас картинки получается. Да, да, да. Здесь выложили где-то шины, подожди. Однозначно должны играть. Я хочу, чтобы пару основ, которые мы тренируем отдельно, разыграли спектакль. Для этого нужна бутафорская кровь и наши параметики. И чтобы обязательно попала на камеру. Загалом до мітингу планували залучити до 5 тисяч активістів. З них 1500 – так звані тітушки. На них і покладали відповідальність за організацію провокації сутичок з поліцією. Відомо правоохоронцям, і скільки б заробили протестувальники за виконану роботу. 800 гривень, якщо просто прийшов на мітинг, на 500 гривень більше, тобто 1200, мали б ті, хто не проти побитися. І максимум до 2,5 тисяч доларів, якщо готовий палити шини. Ну і, звісно, премії за акторську гру на камери. На все про все організатори отримали аванс 1 мільйон гривень, кажуть правоохоронці. Походження цих грошей і встановлюють зараз у поліції. Слідчі вже підготували та вручають фігурантам повідомлення про підозру та зараз звертаються до суду про безальтернативне взяття під варту. Ми ще на шляху встановлення замовників, так і не кінцевих бенефіціарів протестних акцій. Але розуміємо, кому вигідна подібна дестабілізація ситуації в країні. Крім Києва, масові акції протесту зловмисники планували провести у Сумах, Чернігові, Полтаві та Черкасах. Іван Пінчук, Максим Чеблін та Павло Лисенко. Подробиці телеканал «Інтер». На допит прийшов, утім, свідчити відмовився. Петро Порошенко з'явився у ДБР на вимогу слідчих. Запевняє, закон не порушує. П'ятий президент вугільну справу проти себе називає переслідуванням опозиції, тож співпрацювати зі слідством не планує. Нагадаю, Петра Порошенка підозрюють у державній зраді та сприянні тероризму, а саме закупівлі вугілля з тимчасово окупованих територій Луганщини і Донеччини. Але народ України...
Я як відповідальний політик і державний діяч, як п'ятий президент України і як законослухняний громадянин, безумовно виконую вимоги закону і прибув на допит по абсолютно пустій, нікчемній справі, але я точно не збираюся брати участь в цьому шоу. Я не буду брати участь і давати будь-які покази, бо це дуже схоже до сценарію, якби в 37-му році когось би закликали співпрацювати з НКВС. Він з'явився і навіть прийшов зі слідчим у відповідну кімнату. Але відмовився від дачі показань і відмовився підписувати протокол. Ці факти зафіксовані на відео і, відповідно, слідчими за цим відео також буде складено відповідний документ. Із канікул на карантин. Верховна Рада йде на дистанційку. Завтра нардепи урочисто відкриють цьому сесію, втім працюватимуть недовго, а все через ковід. Тож замість пленарного тижня збирається перейти в комітети онлайн. Що обговорюватимуть обранці в єдиний робочий день під куполом і чи назбирають голоси на важливі рішення? Яна Танчак дізнавалася. Одні наживо, інші онлайн. Так, сьогодні проходить засідання Погоджувальної ради. Частина депутатів не змогли прийти на роботу, бо захворіли на ковід. Станом на сьогодні 28 народних депутатів і 78 працівників апарату. Через це завтра сьому сесію нардепи лише відкриють, розглянуть кілька документів і підуть працювати в комітетах через Zoom. Питань на порядку денному буде небагато. Виділять майже 3 мільярди гривень на потреби тероборони, проголосують кілька ратифікацій і створять кілька ТСК. Ще минулого тижня обіцяли вирішити питання з фопівцями, які мітингували біля Ради. Тим, хто не встиг встановити касові апарати, мали скасувати штрафи, але цей законопроект у монобільшості просять зняти. Ми бачимо, що на цьому тижні, вівторок, ми майже не приймемо закони, декілька законів буде голосувати, буде ТСК, ратифікація, ми підтримуємо цей порядок денний. В опозиції від такої пропозиції не в захваті. І вимагають взагалі скасувати касові апарати, якщо вартість однієї одиниці товару не перевищує мінімальної зарплати. Припиніть, поставте закон 5866-1 на голосування, припиніть кримінальні справи проти підприємців. На відкриття сьомої сесії Верховної Ради депутати запросили президента та іноземних гостей, серед яких дипломати і посли. Політики вважають, що співпраця із західними партнерами зараз важлива, як ніколи. Хочу нагадати, що робота в нормандському форматі, хоча це було відновлення роботи на рівні радників, але й воно було заблоковано на протязі останніх декілька років. І відновлення цієї роботи дає дуже добрий сигнал для того, що ми можемо прийти до миру, про що, власне кажучи, обіцяла кожна фракція, йдучи на вибори. І завдання парламента – приймати участь в тому, щоб цей процес йшов вперед. Обурені депутати й тим, що на тлі ймовірного вторгнення і зосередження поблизу українського кордону 100-тисячного російського війська до парламенту досі не подані ініціативи Міноборони щодо посилення обороноздатності. Українці чудово розуміють, хто наші друзі, а хто ворог та окупант. І ми щиро дякуємо нашим друзям за надану військову допомогу і політичну підтримку. А влада має вийняти голову з асфальту і почати допомагати країні в зміцненні обороноздатності. У нас зараз є недоторканна золота корова, яка називається Державний дорожній фонд. І от звідти якраз гроші не можна витрачати ні на чого, окрім доріг. А ті гроші, які люди кожен місяць платять зі своєї кишені, 1,5%, які вважаються військовим збором і мають йти на потреби армії, йдуть на все, на що попало. Парламентарії вийдуть на роботу до сесійної зали через 2 тижні. У разі необхідності обіцяють зібратися раніше. Якщо буде якась екстраординарна, не дай Боже, подія, парламент готовий 24/7 зібратися в будь-який момент, оскільки ми входимо вже в нову сесію. У разі необхідності позачергового засідання воно буде скликано негайно. Загалом під час сьомої сесії народні обранці планують розглянути понад 1500 законодавчих ініціатив. Яна Танчак, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер. Питання безпеки України сьогодні у центрі уваги у Нью-Йорку. Сполучені Штати скликали засідання Ради безпеки ООН. Причина – ситуація на кордоні і загроза вторгнення. Та чи матиме зустріч реальні результати і на що може вплинути рішення Радбезу, з'ясовував Дмитро Анопченко.
скликати Радбез – ініціатива Сполучених Штатів. У представництві США при ООН, де організували зустрічі і весь минулий тиждень, вели переговори з представниками інших країн, кажуть, чудово розуміють, що Росія має право вето і будь-яке рішення заблокує. Тому формального рішення сьогодні і не планується. Прагнуть іншого. Гучно, з міжнародної трибуни, під час відкритого обговорення, а отже в прямому ефірі, викласти факти накопичення військ, поставити Росії пряме запитання, чи планується напад, і почути відповідь. Важливо, щоб інші члени ООН зрозуміли, що російська агресія підриває їхню власну безпеку. Так, Росія сьогодні загрожує Україні та її суверенітету, але все набагато глибше. Москва підриває засадничі принципи ООН, що одна нація не може просто взяти і силою змінити кордони іншої, і ніхто не може диктувати іншим, який вибір їм робити. Інакше відкриється скринька Пандори, і ось це вже всіх непокоїть. США запропонували, щоб на самому початку про нинішню ситуацію на українському кордоні Радбезу доповіла особа незаангажована – заступник генсека ООН. Це дасть можливість об'єктивно оцінити стан справ. І такий аналіз всі вихідні готував секретаріат Об'єднаних Націй. Ну а далі дискусії, чи можуть вони дійти до ідеї спрямувати в Україну блакитні шоломи ООН, щоб попередити наступ чи зупинити його, якщо агресія почнеться. Відповідаючи на мої запитання, посол каже, поки що формальної пропозиції щодо цього немає. Цього я не можу передбачити. Таке рішення має ухвалюватися з огляду на те, якого висновку дійде Радбез. Але, наскільки я знаю, поки що ніхто не порушив формального питання щодо можливості розгортання миротворчих сил ООН в Україні. Не під запис, американські дипломати кажуть, надзвичайно важливо побачити, як поводитиметься і що говоритиме сьогодні Китай. Адже з одного боку Пекін активно зближується з Москвою і здатен її підтримати, ну а з іншого готується до Олімпіади і точно не захоче загострення під час проведення ігор. Західна преса навіть писала, що було особисте звернення китайського керівництва, начебто просили Кремль утриматися від агресії і не псувати їм свято. І коли зараз щодо України відбувається відкрита дискусія, Піднебесна має визначити свою позицію. Але чого самі американці, які ініціювали засідання, чекають від Радбезу найбільше, так це, по-перше, об'єднати країни світу в таку собі неформальну політичну коаліцію проти нападу. А по-друге, отримати від Росії чіткі запевнення. Адже обіцянки, які дадуть на такому рівні, мають незрівняно більшу вагу. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». Нові санкції для Росії. Велика Британія планує розширити чорний список і для цього навіть змінюють законодавство. Чому нинішніх законів недостатньо і кого зачеплять нові обмеження, розповість Світлана Чернецька з Лондона. У британському парламенті знову говорять про Україну. Останні дані місцевої розвідки свідчать про серйозну загрозу з боку Росії. Тож Лондон шукає нові шляхи стримання воєнного вторгнення. Британія вже допомагає Києву зброєю, тренуванням вояків та грошима. А тепер розробляє покарання для Москви в разі загострення конфлікту. Дипломатичному відомству навіть довелося переписати закон, щоб ударити по найболючіших місцях російської влади. Зараз санкції вузько спрямовані. Їх можуть запроваджувати лише проти компаній, які напряму причетні до дестабілізації в Україні. Їх збираються розширити, аби до чорного списку потрапили фінансові установи, енергетичні компанії та будь-які особи, які підтримують владу. Нам насамперед потрібно зробити все, щоб не допустити вторгнення. Це наш пріоритет номер один. Звісно, ми вдаватимемось і до дипломатії, але єдине, що зупинить Володимира Путіна від дій, це коли він зрозуміє їхню ціну. Поки що конкретних імен та назв не оприлюднюють, але в МЗС попереджають, що від санкцій нікому не сховатися. Сама міністерка збирається до Росії наступного тижня, щоб особисто попередити владу про наслідки вторгнення. А вже цього тижня Лі Страс відвідає Україну. Так само на знак підтримки до нас приїде і британський прем'єр Борис Джонсон після телефонної розмови з російським президентом. Я скажу президенту Путіну те, що й раніше, що нам справді потрібно всім відступити від межі. Я вважаю, що Росії потрібно відступити від кордону. Вторгнення в Україну за межі тієї території, яку Росія вже захопила в 2014 році, буде абсолютною катастрофою для світу, але насамперед для Росії.
Лондон також збирається подвоїти кількість своїх вояків у країнах Східної Європи. Що ж до направлення британської армії воювати в Україні, то наразі таких планів немає. Але такої можливості в уряді не виключають. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, Британське бюро телеканалу «Інтер». Снайпер відкрив прицільний вогонь по цивільних на Донбасі. Біля Світлодарська було поранено рибалку. Ворог двічі поцілив у нього, коли той був на водосховищі. Очевидці одразу покликали наших військових, і ті оперативно доправили чоловіка до найближчої лікарні. За словами медиків, життю постраждалого ніщо не загрожує. Парень не оказав допомогу, побіжав, позвав воєнні, воєнні приїхали, наложили жгути на ногу, привезли в лікарню. І все, більше нічого не пам'ятаю. Я не слышав вистрілу, я просто удар і тепла кров пішла і все. Состояние середньої тяжкості його було. Дві рани огнестрільних на правому бедрі, там давлення немножко, кровопотеря була. Ну, в настоящее время он... Состояние стабілізовано вже. Ну, требує лічення. Нема щеплення, нема зарплати. Від сьогодні невакцинованих медиків та комунальників почали усувати від роботи. Набрав чинності новий наказ МОЗ. Зарплату такі працівники теж не отримуватимуть. Аби продовжити працювати, треба мати хоча б одну дозу вакцини. Раніше до роботи без щеплення не допускали педагогів, місцевих чиновників та соцпрацівників. Нині правила розширили. Омікрон вивели вже в 20 регіонах України. Найбільше підтверджених випадків у Житомирській, Чернівецькій, Тернопільській областях та у Києві. Третій тиждень зростає кількість хворих серед дітей. Буковина за крок від червоної зони. Медики працюють у посиленому режимі. Лікарні в регіоні заповнені наполовину. Ольга Лушик про ситуацію докладніше. Неля вже вдруге перехворіла на ковід. Зараз жінка на 35-му тижні вагітності. Почувається добре, але не приховує, неабияк перелякалася. Більше на це вплинуло мій такий психоемоційний стан. Тому що, чесно кажучи, ну, будемо бачити далі наслідки, дай Бог, щоб їх не було. Але швидше це така тривожність, бо фактично ані високої температури, ані кашлю в мене не було. Крім, я кажу, закладеності носа. Ну і такої трохи тривожності цей період. Ще кілька місяців тому випадки захворювання серед вагітних були поодинокі. Нині ж кількість хворих при надії зростає, кажуть медики. У когось ковід минає без симптомів, а хтось потребує кисневої підтримки. У 20-му році хворих ковід-інфекцією народило 15 жінок. За 21-й рік народило 28 жінок. А за січень 22-го року вже відбулося на сьогоднішній день 23 пологів. Інфекція поміняла пріоритети і, на жаль, зараз збільшилася кількість як вагітних, так і дітей. Троє немовлят, матері яких хворіють на ковід, нині під пильною увагою лікарів. Ці діти за результатами обстеження ПЛР-тестів не є негативні, здорові в задовільному стані і вже по факту виздоровлення матері буде вирішитися питання, куди вони будуть йти. Швидше всього ці діти будуть переводитися, виписуватись додому. Найбільше хворіють діти грудного віку, а також до 3 років. Основні симптоми – біль у горлі, ускладнене дихання, кашель і кволість. Це дітки молодшого віку, які на фоні тривалої лихоманки, на фоні порушень гідробалансу, вони поступають з критично низьким артеріальним тиском, вони потребують іншої тактики лікування. В більшій мірі вони потребують забезпечення венозного доступу, за допомогою якого є можливість проводити інфузійну терапію. 94 дитини перебувають наразі на стаціонарному лікуванні в Чернівецькій обласній лікарні. 40 із них – малюки до року. Найменшому пацієнтові всього 2 дні. Лікарі радять батькам за перших проявів хвороби одразу звертатися до медиків і не займатися самолікуванням. Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Чернівці. До 2 зросла кількість загиблих унаслідок вибуху у Запоріжжі. У лікарні померла жінка, яка отримала понад 80% опіків тіла. Ще одна постраждала, залишається під наглядом медиків. Причину та всі обставини вибуху встановлюють слідчі, експерти. У будинку тривають відновлювальні роботи. Як вони просуваються та коли мешканці зможуть повернутися додому, усі подробиці знає Інна Гогой.
Після вибуху минула третя доба. В будинку тривають відновлювальні роботи. Пошкоджені стіни закрили дерев'яними плитами. У третьому, четвертому та частково першому під'їздах увімкнули електрику, відновили постачання води та тепла. Також встановили у будівлі маяки. Щоб контролювати осадки по зданню, діло, що пройшла між вторым и третьим подъездом из-за взрыва произошла трещина, возможно, нарушены и фундаменты. То есть задача предприятия обследовать полностью все конструктивные элементы здания. Наразі комунальниками виконано ряд заходів щодо розчистки прибудинкової території. До цього було виконано роботи по закріпленню аварійних конструкцій механічними домкратами. Частині мешканців уцілілих під'їздів дозволили повернутися додому. Ольга Кого – серед тих, кому пощастило більше. Жінка з жахом згадує той трагічний ранок. Ви представляєте, що це таке? Безусловно. Во-первых, без 5-4 утра. Естественно, люди в основному, навіть якщо хто і не спить, то в будь-якому випадку состояние більш спокійне, ніж днем. Тому, звісно, нервна система підірвана. Прилично. Причини вибуху встановлюють слідчі та експерти. Попередньо рвонув газ. Одна жінка загинула, ще двох ушпиталили. Сьогодні в лікарні померла одна з них. Постраждалим чиновники пообіцяли надати матеріальну допомогу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя. Дихають самостійно, апарати ШВЛ від'єднані. До поранених у Дніпрі нацгвардійців пустили сьогодні журналістів. Як їхній стан оцінюють медики, що самі бійці кажуть про той кривавий розстріл, Олена Мендалюк продовжить. Жанна Шарова п'яту добу в реанімації. У дівчини 3 вогнепальні поранення. Наші хірурги зробили дуже важкі операції, які дозволили на сьогодні одержати позитивну динаміку. Вона посміхається. Я попросив подивитися живіт, вона вже складається, в неї з'явився рум'янець такий здоровий. Троє інших поранених нацгвардійців відновлюються, кажуть медики, і вперше сьогодні до бійців дозволили зайти журналістам. Ігорові 25. Того ранку він зазнав поранення в живіт. До лікарні його привезли в тяжкому стані. А вже сьогодні, каже хлопець, готовий стати на ноги. В порядку, вже намного краще. Устав немного лежати, але сподіваюся, що в скорому часі все буде в порядку і будемо вже як-небудь рухатися. Ще один п'ятий поранений військовий в іншій лікарні. Його стан теж поліпшується. Говорити про те, що сталося на Південмаші, нацгвардійці поки що не готові. Єдине, про що мріють, так це якнайшвидше залишити стіни лікарні. Хочеться вже встати вже в високоположенні льожа, а ми після армії ми привикли бути в движенні. Тобто, що для мене вже так от лежати, просто як овоч, це вже щось несовмістиме в житті. Вже хочеться поскоріше, щоб вскочив і побіжав. То есть здесь для меня кто-то может думать, отдыхаю от армии, да, какой-то. Нет. Тебе уже обратно в часть хочется или нет? Ну, как сказать. Нагадаю, інцидент стався 27 січня. Тоді нацгвардієць строковик Артемій Рябчук розстріляв 10 людей. 4 військових та 1 цивільна, Віра Лебединець, загинула на місці. Ще 5 бійців ушпиталили. Стрілець утік, але згодом сам повідомив про своє місце розташування. Зрештою його затримали. Хлопцеві обрали запобіжний захід. Тримання під вартою. Зараз він у СІЗО. Олена Мендалюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал «Інтер», Дніпро. Дим, сморід і Кіптєва. Жителі передмістя Черкас скаржаться на підприємство з утилізації автомобільних шин. Мовляв, уже понад 2 роки переробники труять довколишні квартали, адже скати там просто спалюють. Хто і за чиїм дозволом, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Є у вас дозвільні документи на переробку шин в межах міста Черкаси? Я їх і не повинен мати, все, я особисто. Так, уже понад 2 роки працює у черкаській промисловій зоні міні-завод із перероблення шин. Це відео відзняли на території підприємства місцеві активісти, коли саме спалювали скати. За тиждень після цього піролізні печі вже не працюють. Але на прилеглій території палити не припинили, констатує активіст Ярослав Лисенко. Це все не ґрунт, це все резина. Я думаю, що можна копати дуже глибоко.
Побачивши нашу групу, випалювачі миттєво сховались. Та майже метровий шар паленої гуми навколо заводу свідчить про промислові масштаби роботи. Гори металевого корду і скатів тут заввишки з людський зріст. І вони всюди. Вони тут його випалюють, як я зрозумів. Вони резину ділять, одну резину спалюють там. А тут залишки допалюють, добуваючи корд, а потім, мабуть, здають його на метал. Від такої варварської утилізації автомобільної гуми страждають цілі райони передмістя Черкас. Будинок Василя Марковича за 800 метрів від підприємства. І тутешні аромати йому знайомі, як нікому. Східний вітер несе все сюди, задихаємося. Тут і діти, і внуки. І я частенько виходжу з собачкою вигулювати, то там бачу, що щось і палиться, і якийсь вогонь горить, і плями такі жовті. Експерт-еколог Олександр Позняков побаченим приголомшений. Каже, роботу таких підприємств мають контролювати передусім державні органи, та й саме спалювання шин – не зовсім законний метод утилізації. Взагалі спалювати шини взагалі є неприйнятним, тому що під час їхнього спалювання при дії атмосферного повітря, там вологи, відповідно в атмосферне повітря попадають такі речовини, там канцерогенні, як бензопірен, там фуран, тобто діоксини. Показувати дозволи та спілкуватися із нами працівники підприємства не забажали. Проте його власник все ж передзвонив і розповів, що придбав підприємство місяць тому. Зараз воно не працює, а він активно оформлює дозволи на його роботу. Я це все купив, підприємство це стоїть, я його приобрел, воно стоїть. І зараз я жду, поки всі дозвільні документи будуть у мене на руках. Это вы ошиблись. Я вас могу заверить, это вы ошиблись. Никто ничего не выпаливал. Чи працює завод, найближчим часом має перевірити поліція. За фактом забруднення повітря вже відкрили кримінальне провадження. Відомості були одразу внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. На даний час триває перевірка, чекаємо на дозвіл суду для проведення санкціонованого обшуку. До перевірки підприємства поліція планує залучити екологічну інспекцію, адже саме екологи мають підрахувати збитки, нанесені довкіллю. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Полтавські депутати погоріли на вимаганні грошей. Голова фракції «Довіра» місцевої облради Олег Діденко та його брат Ігор, також депутат, вимагали чималу суму – майже 40 тисяч доларів. Про це повідомила у Фейсбуці генпрокурор Ірина Венедіктова. Каже, такі гроші одна із місцевих жінок мала заплатити начебто за боргові зобов'язання. Затримали підозрюваних під час передання коштів. Псевдомінери сьогодні знову завалили повідомленнями відділки поліції. Цього разу йдеться про Київ та область. Під прицілом опинилися столичний аеропорт, вокзал і низка шкіл. У Жулянах і на залізничному вокзалі працювали правоохоронці. Роботу литовища та вокзалу на час перевірки зупинили. З усіх можливих місць мінувань людей евакуювали. Проте результат незмінний. Вибухівку не знайшли. Нагадаю, за повідомлення про псевдомінування загрожують до 8 років позбавлення волі. Як поводитися з підозрілими предметами? Такі уроки завжди були в шкільній програмі, та після низки фейкових мінувань вони стали особливо актуальними. Як розпізнати небезпеку та на що звернути увагу? Поради від вибухотехніків далі. Міни, гранати, артснаряди. Миколаївських школярів фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій знайомлять з вибуховими пристроями війни минулого століття, адже їх досі знаходять в різних місцях. Відриваю ногу. Такі речі відривають руки. Виявляють небезпечні знахідки часто випадково – на городах, пляжах чи навіть у погребах. Головна порада від піротехніків – не чіпати підозрілі предмети. Їх не треба трогати, підіймати, рухати з місця, розбирати, не дай Бог, кидати в вогонь. І взагалі їх чіпати не дуже заборонено, і це дуже небезпечно.
Особлива увага темі – замінування шкіл. У Миколаєві з початку січня чи не щодня надходять такі повідомлення. Жодне з них не підтвердилося. Але діти вже чітко знають, як діяти у разі евакуації. Я знаю, що не треба брати з собою речі. Тобі можуть підкинути різні бомби. На спеціалісту підривний пристрій легко не помітити. Він може бути замаскований у підручниках, іграшці чи вранці. Якщо, наприклад, граната стоїть отак на важелі, а над нею, наприклад, лежить якась іграшка чи ще щось. Дитина хапає її, граната падає на бок, важіль відходить і відбувається вибух. Три довгі дзвінки, і діти повинні залишити приміщення школи, вдягтися та організовано вийти. Для цього є лічені хвилини. Кожен клас має свій маршрут евакуації і кінцевий пункт. Коли знає, що десь може бути дійсно якась мина або снаряд, який може десь вибухнути, то дуже переживаєш за своє життя і хочеться пошвидше вийти з корпусу, піти десь на безпечне місце. Це повинно було пройти без паніки. Без паніки, в першу чергу, заспокоїти дітей, звернути увагу на те, чи в дітей немає паніки, хаосу, зосереджено, організовано. І саме головне, що ми виходимо через дорогу. Це теж дуже небезпечно. Вчителі результатами уроку задоволені. Кажуть, спілкування з піротехніками та вибухотехніками цікаве не лише для дітей. Корисне воно і для педагогів. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. У Києві з візитом сьогодні віце-президент Єврокомісії Валдіс Домбровскіс. З ним уже зустрівся прем'єр Денис Шмигаль. Говорили політики про безпеку, економіку та європерспективу України. Денис Шмигаль подякував Єврокомісії за 1,2 мільярди євро фінансової допомоги і запевнив, уряд протягом 2 років планує напрацювати і підписати 5 так званих безвізів. Це авіаційний безвіз або угода про спільний авіаційний простір, яка вже підписана і яку ми продовжуємо імплементовувати. Це ми прагнемо промислового безвізу або укладення угоди АККА. Це енергетичний безвіз. Ми хочемо надіслати Росії чіткий меседж. Якщо буде подальша агресія, то ми зі свого боку будемо запроваджувати потужні політичні та економічні санкції. Як підтримати Україну та відвернути агресію з боку Кремля? Про це говорили сьогодні і на форумі, організованому фондом Віктора Пінчука. Докладніше розповість Даніл Снісар. Всебічна підтримка і санкційний тиск. На зустрічі, яку організував фонд Віктора Пінчука, експосли Сполучених Штатів. Вони шукають шляхи захисту України від ймовірних наступальних дій. Сполучені Штати, наші Міноборони, ми уважно стежимо за ситуацією на східному кордоні України, біля якого спостерігається скупчення ворожих військ у кількості 120 тисяч вояків. Є речі, які ми здійснюватимемо. По-перше, продовжимо політику санкцій щодо Росії, продовжимо допомагати Україні з озброєнням. Допомога не лише на словах, а й на ділі. Американська сторона запевняє, постачатиме Україні озброєння і надалі. Сполучені Штати мають демонструвати свою підтримку Україні. Це правильно, адже ми бачимо, як Росія постійно порушує домовленості, не дотримується принципів суверенності та лишає українців права на самоідентифікацію. І мова тут не лише про РФ, а й про інші авторитарні країни. Ми обов'язково маємо втрутитись. Не лише Штати, а й НАТО. Дипломати дійшли висновку, Альянс має одноголосно засудити ворожі дії щодо України. У планах збільшення чисельності натівських військ на кордоні з РФ. Ми маємо і надалі стримувати ворога, продовжувати тиснути на Росію санкціями, діятимемо виключно в дипломатичному ключі. Розмова має продовжуватися, аби відбувся відхід від ескалації. Українська ж сторона заявляє про початок іншої війни, гібридної. Мова про останню хвилю хибних замінувань та кібератак. В січні була перша за останні роки серйозна кібератака на сайти органів влади. Ми все це також пов'язуємо з розвитком російської гібридної загрози проти України. Даніл Снісар, Сергій Коваль, подробиці, телеканал «Інтер». Чи готові українські військові відбити можливий напад? Наші кореспонденти побували на вишколі 92-ї окремої механізованої бригади. Про настрої та плани військових – в сюжеті Світлани Шекери. 92-га окрема механізована бригада дислокується під Харковом. Бійці на передовій із 14-го року. Пройшли десятки боїв. Василь Божок отримав звання Героя України за 3 підбиті ворожі танки. У 2015 році, в лютому,
під Дебальцевим моїм екіпажем було знищено 3 танки противника. На той час я був командиром танкового взводу. Танки противника знищили танком. Т-64 БВ. Нині Василь разом із побратимами опановує нові БТРи. На баланс незабаром передадуть їм і техніку, отриману від Великої Британії. Повинні нас укомплектувати НЛО гранатометами. Наші військовослужбовці проходять на даний гранатомет підготовку в Десні на даний час. Бійці навчаються і тренуються щодня. Навідник Віталій уже розібрався з новеньким БТР-4Е. Каже, тут і озброєння краще, і бійцям безпечніше. Все це робиться не як у 70-ки це робилось. Навідник залазив в саму башенну систему. Зараз навідник це робить безпосередньо з кабіни, де знаходиться десант. За допомогою пульта управління. Танки один за одним вирушають на полігон. Скільки їх тут, військові не кажуть, таємниця. Та запевняють, достатньо, щоб зупинити ворога. На 100%. На 100% ми дамо відсіч ворогові і Україна понад усе. До бригади дедалі більше приходить добровольців, військових контрактників. Бойовий дух у підрозділів і особового складу дуже високий. Підрозділи постійно приймають участь в навчаннях, заняттях, тренуваннях. Допомагатиме посилювати кордон і харківська громада. Конкретно це мова йде про придбання автомобілів. Поки плануємо 2. Це для більш швидкого реагування підрозділів прикордонних військ. А от можливе вторгнення ворожих військ бійці не коментують. Значить, все буде добре. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал Інтер, Харківська область. Обійдуться без російського газу. Євросоюз готовий до перебоїв чи навіть припинення постачання газу з Росії. Про це заявив верховний представник ЄС із питань зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель. У кого збираються купувати паливо натомість і як саме у Брюсселі підготувалися не мерзнути, розкаже Олена Абрамович. Коли російські війська мають проводити навчання всього за 18 кілометрів від українського кордону, Євросоюзу варто продемонструвати готовність до дій у разі ескалації, вирішив Жозеп Борель. І опублікував блог із детальним описом підтримки України з боку ЄС. Згадав про надані позики і гранти та запевнив, що до найболючіших санкцій, які вдарять не лише по Росії, а й по ЄС, у Брюсселі вже готуються. Ми готові на випадок невдачі дипломатії і розглядаємо всі варіанти. Це включає підвищення нашої стійкості, в тому числі шляхом співпраці з такими партнерами, як США, Катар та Азербайджан, щодо питання постачання газу в разі, якщо Росія вирішить скоротити або припинити поставки. США такій новині мають зрадіти, адже давно намагаються продавати скраплений газ Європі. Та за яку ціну і чи всі готові її платити? Угорський прем'єр Віктор Орбан, наприклад, у вівторок збирається до Москви. Там має домовитись про більші обсяги російського газу для своєї країни. Угорська опозиція вимагала скасувати цей візит, та Орбан відкинув усі застереження. Щороку відбувається саміт Росія-Угорщина. Нічого нового, все як завжди. У Брюсселі побоюються, щоб ціною на знижку за російський газ для Угорщини не стало угорське вето на антиросійські санкції. Додаткове напруження всередині ЄС створює намір Єврокомісії зарахувати ядерну енергетику та газ до так званого зеленого класу енергії. У категорії брудної залишиться лише вугільна, податки на яку дуже зростуть. І такий стан справ не подобається не лише Угорщині, а й Польщі та низці інших східноєвропейських членів ЄС, де багато вугільних електростанцій. Тож питання санкцій проти російського газогону обростає дедалі більшою кількістю протиріч у ЄС. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу Інтер. Дорожче ледь не щодня. Бензин в Україні регулярно додає в ціні, і водії просто не встигають звикнути до нових цифр на табло. Літр 95-го вже коштує понад євро, і в цьому ми зрівнялися з країнами ЄС. Але це не межа, стверджують фахівці. За прогнозами, найближчим часом слід чекати нової хвилі підвищення вартості пального. Адже Україна повністю залежить від імпорту. Мої колеги розкажуть більше.
Все дорожче і дорожче. Ще кілька днів тому по 30, а вже сьогодні по 35 і навіть 37 гривень за літр 95-го. І це, кажуть експерти, далеко не межа. Зв'язок очевидний. Додає в ціні нафта, за нею і пальне. А тут ще й гривня слабшає, тож вартість пального і далі зростатиме. Вже найближчими днями може зрости на гривню дві. З початку року ціни на нафту дуже стрімко зростають. Якщо ми стартували в перших числах січня з позначки 78 доларів за барель, то минулого тижня ціни пробили позначку в 90 доларів і навіть 91. Саме через це більше, ніж 15% за два тижні. І відповідно зростають і котирування на нафтопродукти, і ми поступово теж дублюємо цю динаміку. Вартість пального в Україні залежить в першу чергу від світової ціни на нафту та курсу гривні. І те, і інше після нового року б'є рекорди. Поки чорне золото перевищило небачену за останні 7 років позначку у 90 доларів за барель, гривня стала другою у світі валютою за темпами знецінення. Заправлялась прошлою заправку, неділю дві назад бензин був 35, сьогодні 37,50. Наверное, ситуація дуже критична для такого гражданина, как я. Вижу цены большие, цены дорого, ездить, что поделать. Но лучше на машине, чем на метро. Все это не нравится, все это возмущает. Возмущает полное отсутствие реакции нашего правительства. Можливостей в уряду вплинути на ситуацію небагато. Адже ні на світові біржі, ні на іноземних інвесторів, які виводять валюту з України, побоюючись війни, він не впливає. Може, хіба що частково обмежити зростання, аби воно не стало захмарним. Трейдери зараз працюють з урахуванням платоспроможності більшості споживачів, яка є дуже низькою. Іноді відбувається так, що навіть зростання цін на кордоні не завжди сприяє зміненню цін на АЗС. Виходить, не дуже, адже так ціни можна втримати лише впродовж нетривалого часу і згодом все одно доведеться підвищувати. Тож, чи подорожчає літр бензину на прогнозовані гривню дві, побачимо вже днями. Валерія Коломієць, Іван Пінчук, Богдан Савруцький, Василь Дендін. Подробиці телеканал Інтер. Вони рятували євреїв від фашистів, ризикуючи власним життям. І за це стали праведниками світу. Почесне звання отримали ще 6 українців. За посмертну відзнаку сьогодні до Києва приїхали їхні нащадки. Як усе відбувалося, бачила Ірина Розова. Це произошло в 41-му. Немцы оккупировали территорию, Одесская область, Талинское село. Ольга Коханевич розповідає історію, яку багато разів чула від своєї бабусі Марії. Та часто згадувала, як починалися жахливі роки фашистської окупації. До села прийшов німецький каральний батальйон. Коли вони війшли, вони, звісно ж, узнали єврейські сім'ї і розстріляли всю сім'ю Белли, Белла Кліванська. Але вона гуляла неподалеку. Ей около 8 лет было, и бабушка увидела и забрала ее к себе. Вона залишилась одна, тому що всіх родственників розстріляли. Так, восьмирічна єврейська дівчинка Белла стала п'ятою дитиною в родині Марії Жосул аж на цілих, як тоді здавалося, нескінченних 900 днів окупації. Скривала вона її в кукурузі днем, а ночі забирала в дом. Щоб не визвати якогось підозрення, називали Беллу Машею. І таких унікальних історій тисячі. У часи Другої світової сусіди і просто знайомі переховували переслідуваних євреїв, добре знаючи, що за це їх можуть розстріляти. Сьогодні ж цим людям Ізраїль надав почесне звання праведників народів світу. І хоча багатьох уже немає в живих, посмертні нагороди продовжують передавати нащадкам. Сьогодні у єврейського народу є своя країна, своя сильная армия. А Израиль всегда готов прийти на помощь евреям, где бы они ни находились. Но во время Холокоста ничего этого не было. Не было ни государства Израиль, не было ни армии обороны Израиля. Праведники народов мира были единственными, кто спасал евреев там, где никто другой не мог прийти им на помощь. Інформацію про рятівників єврейського народу збирають у Єрусалимському інституті Яд Вашем і понині. Якщо статус праведника вдається підтвердити, але людини немає в живих, відзнаку передають родичам. Як сьогодні, до списку українських праведників світу додалося 6 імен. Ніякий мій приятель, ніякий медаль не може ніяк
сказать, что мы чувствуем про них. Нужно очень хорошо понимать, что люди, которые спасли людей, это не сегодня кто-то, кому-то нужно буханка хлеба, я ему даю. Тогда было каждый человек, который спас людей, который спас семью одного человека, ребенка, его не только что могли наказать, если бы нашли, так убили бы и его или ее, и всю семью. За кількістю праведників Україна посідає четверте місце в світі після Польщі, Нідерландів та Франції. Почесне звання мають 2673 людини. Утім, у посольстві Ізраїлю переконані, насправді українців, які рятували євреїв у часи німецької окупації, набагато більше. Ірина Розова, Геннадій Нікенко, подробиці, телеканал «Інтер». Стежте за розвитком подій на нашому сайті. Подробності є, а в прямому ефірі побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі на Інтері.